Всім привіт! З вами Крафтяренко. Не бачилися аж з минулого року. Я хотів випустити це відео раніше, але захопився розробкою іншого цікавого проекту і втратив відчуття часу. Тож, вже скоро весна, а це значить, що треба готуватись до занять на свіжому повітрі. І я вирішив зайнятися датчиками вологості ґрунту для автоматичного зрошування. Я сказав вам, друзі, що все одно будете лопатою копати. В принципі, це не рідкісна річ. Якщо пошукати, можна знайти десятки різних датчиків в різному ціновому діапазоні. Є датчики з Wi-Fi, Bluetooth, ZigBee, але чому б не зібрати датчик своїми руками? Отже, листаючи список підтримуваних сенсорів ESP Home, моє око зачепили за Bee-паразит. Круто, подумав я. Але ознайомившись зі схемою, я подумав, блін, не круто. Вся справа в NRF52840. Це модуль E73-2G4M08S1C. Це Bluetooth Low Energy мікроконтролер, дуже поширений, і знайти саме цей модуль складно. Крім того, один тільки модуль коштує як вже зібраний та готовий до використання пристрій з AliExpress. Таким чином, бажання робити датчик Bee-паразит відпало. Але заради цікавості я зайшов на сторінку GitHub автора і побачив архівний проєкт W-паразит. Цікаво, знову подумав я. І це справді було цікаво, бо цей архівний проєкт працював на ESP32 в Room32D. Я думаю, ви знаєте, що вони дуже дешеві і продаються майже на кожному кутку. Отже, що ми маємо? Дорогий у виробництві Bee-паразит, який від однієї батарейки 2032 може працювати 2 роки. Або W-паразит, який коштує в 2 рази дешевше, але має значно більше споживання електроенергії. Тут мені в голову прийшла цитата Ензо Феррарі. L'aerodinamica è per chi non sa costruire motori. Що означає аеродинаміка для тих, хто не знає, як будувати двигуни. І я вирішив, в дупу ефективність, я просто додам більший акумулятор. При невеликій партії в 10 штук виходить така вартість одного датчика. Плата $1.29, розсипуха $0.89, ESP32 – $2, акумуляторна батарея 18650 – $2.56. Загалом це $6.74. Я думаю, це непогана ціна, враховуючи, що тільки один модуль з назвою, яку складно вимовити, коштує стільки ж. Але вартість окремого модуля – це не єдина перевага. Щоб залити прошивку в Bluetooth-чіп, необхідно мати SVD-програматор. А щоб додати ці сенсори до Home Assistant, необхідно мати шлюз на тому самому ESP32. $12 за один датчик. Плюс від 15 до $60 за програматор. Плюс додатково ще $5 за Bluetooth-шлюз. Таким чином, вартість виробництва одного-двох датчиків для себе виростає просто до космічних величин. З найскладнішою частиною завершено. Тепер просто замовляю виробництво плат. Всі необхідні файли вже є в репозиторії. І поки чекаю на плати, замовляю мішок дрібної розсипухи. Через кілька тижнів отримую всі пакунки і починаю пайку. А поки я займаюсь пайкою, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Посилання на Buy Me a Coffee та на корисні репозиторії буде в описі до відео. Щоб прошити контролер, паяю шлейф. Також додав електролітичний конденсатор на 470 мікрофарад, бо без нього стабілізатор напруги не вивозить прошивку контролера по повітрю. І підключаю до USB UART ось такими зажимчиками.
Оригінальна прошивка написана на C. Це, мабуть, гарна прошивка, але не дуже зручна, тому треба переписати її на ESP Home. Загалом тут немає нічого складного. Основою є контролер ESP32 в Room32D. Ось це ланцюг вимірювання вологості. Ідея досить проста. Ми подаємо сигнал з широтно-імпульсною модуляцією. В даному випадку коефіцієнт заповнення 50% на RC-фільтр, що складається з резистора R1 та конденсатора C1. Також сюди під'єднані площадки на текстоліті. Ці великі площадки на платі утворюють обкладки конденсатора, а волога в ґрунті виступає електролітом. Таким чином ми маємо конденсатор, який змінює свою ємність в залежності від кількості вологи. Тож, зі зміною вологості змінюється і напруга на виході фільтру. Щоб не втрачати динамічний діапазон, коли конденсатор не розряджається повністю, в цій схемі присутній ланцюг розряду конденсатора. Він дорозряджає конденсатор до нуля, коли вихід щим сигналу рівень нулю. Далі залишається лише зняти покази за допомогою АЦП. Також в цій схемі є контроль заряду батареї. Я не знайшов цієї мікросхеми, тому просто замінив її перемичку і встановив окремий захист на акумулятор. Щоб контролер сповіщав про низький заряд батареї, в схемі є дільник напруги. З ним вхід АЦП не буде пошкоджено напругою 4,2 вольта. А щоб стабілізувати напругу живлення на рівні 3,3 вольта, встановлено економний лінійний стабілізатор з малою напругою падіння. Тепер можна приступати до випробувань. Спочатку роблю замір для прошивки, що використовує ESP Home API для поширення вимірювань. Перший замір – це 30-секундна пауза, яка вмикається одразу після подачі живлення, щоб була можливість перейти в режим калібровки пристрою. Наступні 10 замірів – це цикли вимірювань. 10 секунд сну, далі вимірювання та надсилання показів. Можете побачити, що цикл рівень приблизно 21 секунді, а це значить, що 11 секунд витрачається мікроконтролером, щоб під'єднатися до Wi-Fi, дочекатись під'єднання API та щоб надіслати покази. Це досить багато, але ваттметр показує, що за один цикл було витрачено 0,9 мВт-годин. Загалом це небагато. Якщо взяти ємність акумулятора 18650, 3,7 В та 3,5 А, то це приблизно 13 Вт-годин. А 13 Вт-годин розділені на 0,9 мВт-годин – це 14 000 вимірів. А це, в свою чергу, 39 вимірів щодня впродовж року. Звісно, це сферичний кінь у вакуумі. В реальному житті так не буває. Є саморозряд акумулятора, температурні чинники. Може бути занадто жарко чи занадто холодно. Можуть бути проблеми з Wi-Fi сигналом. Я думаю, що назвав далеко не все. Тим не менш, навіть якщо відкинути 40%, то це буде вимірювання раз на годину, щодня, впродовж року. Мені цього вже достатньо. Але ж і це можна покращити. Тепер я перепрошив контролер прошивкою, що відправляє дані за допомогою MQTT. Знову перший замір – це 30-секундне очікування на перехід в режим калібровки, а наступні 10 замірів – це вимірювання. Довжина циклу зменшилась, тепер це приблизно 15 секунд. Але що ж з показами? Виходить, що активний час зменшився вдвічі, а використана потужність впала всього на 33%. Тепер це 0,6 мВт-години. І це 60 замірів щодня впродовж року. Тож, вже можна робити замір кожні півгодини. Автор оригінального репозиторію пише про значно кращі показники. Передача кожні 5 хвилин впродовж року. Я не впевнений, яким чином він досяг цього, але в моєму випадку очікування під'єднання до Wi-Fi займає 3-4 секунди, а у нього менше секунди. Якщо збільшити швидкість під'єднання, то і час роботи буде збільшуватись пропорційно. Щоб налаштувати датчик, вмикаємо його. І як тільки він з'явиться в мережі, натискаємо на перемикач налаштувань. Після цього в поле для напруги, коли датчик знаходиться в повітрі, записуємо значення, коли датчик лежить на столі, нічого не торкаючись. Далі обережно опускаємо датчик в келих з водою і записуємо покази в поле для напруги, коли датчик знаходиться у воді. Налаштування завершено. Вимикаємо перемикач налаштувань.
Ну і наостанок я вирішив залишити датчик увімкненим на кілька днів, щоб подивитись його в роботі. В циклі 10 секунд сну та 5 секунд роботи. Датчик пропрацював 3 доби, 6 годин і 23 хвилини. Це приблизно 20 тисяч замірів, що приблизно сходиться з розрахунковими даними. Можна помітити досить велику зашумленість сигналу. Але що потребує більшої уваги, це те, що на 3-ю добу вимірювання напруга на сенсорі вологості почала падати. Це стається з тієї причини, що напруга батареї переходить через поріг напруги стабілізування і напруги падіння на лінійному стабілізаторі. Тепер з зниженням напруги живлення напруга ШИМ-сигналу також буде знижуватись. А це значить, що і буде знижуватись вимірювальний сигнал. А його зниження приводить до збільшення показників вологості. Можна побачити, що на майже розрядженому акумуляторі похибка показів вологості вже 60%. Тож, щоб відфільтрувати вимірювання аналогового сигналу, я додав в прошивку медіанний фільтр. А щоб компенсувати зниження напруги, додав компенсацію на основі напруги батареї. Фактично, ця компенсація просто зсуває вимірювальний діапазон до нуля, але не розширяє його, і на розрядженому акумуляторі все ще буде велика похибка. Тож для більш-менш точних вимірювань необхідно міняти батарею, коли вона розрядиться до 30%. Поглянемо на прошивку. Чим мені подобається ESP-Home, що можна реалізувати майже що завгодно, скориставшись невеликим конфігураційним файлом. Отже, після запуску контролера перевіряється умова рестарта. Якщо це 4, то це означає, що контролер прокинувся після сну. Якщо інше значення, це хардварний ресет або якась інша причина, яка нас не дуже цікавить. Тобто, коли ми подаємо живлення в перший раз, контролер очікує 30 секунд на переход в режим налаштування. Якщо переходу не відбулось, то починається циклічне сон-вимірювання. Далі контролер очікує під'єднання до ESP-Home API або MQTT-брокера. Після чого робить 5 вимірювань, які проходять через медіанний фільтр і надсилаються до розумного будинку. Далі йде налаштування компонентів. MQTT, оновлень, Wi-Fi, точки доступу для відновлення, глибокого сну. Далі йде налаштування аналогових входів. Корекція та фільтрація показників. Коли сенсор отримує кінцеве значення, пакет даних надсилається до MQTT або API. Після налаштування датчиків треба налаштувати генерацію сигналів. Один з виходів назначити на ШИМ, а інший – на активацію швидкого розряду вимірювальної ємності. Також нам потрібен віртуальний перемикач, який переводить плату в режим налаштування. В цьому режимі вимірювання проходить кожну секунду, і контролер не уходить в сон. Таким чином ми можемо налаштувати порогові значення для сенсора, вологість у повітрі та вологість у склянці з водою. Щоб зробити тест в умовах наближених до реальних, я придбав ESP-01 та релейну плату. Ця плата буде вмикати USB-помпу, яка буде поливати квітку. Роздрукував корпус. Отже, підключаємо релейну плату до блока живлення, вставляємо датчик вологості і чекаємо. Якщо все піде за планом, то наступним кроком буде збільшення кількості датчиків та збірка зонного крапельного поливу на вулиці. Ось і все. Дякую за увагу. Як воно бісить? 12 годин стріляє резисторами. Це 6, 100 пікафарад. Піка-піка! Пікачу! Шурик, ти можеш сюди налізти? Ну, тут тупо нема нічого цікавого. От взагалі. Електроніка – це нудно. От я люблю конденсатори. На конденсаторах немає маркування. І їх можна паять будь-яким боком. А ці всі резистори, їх висипаєш, потім переворачуєш, щоб було видно, що там за резистор. Мяу. Мяу.